Вперше у житті 18-річна Анна Марія долучилась до зйомок фільму. Дівчина каже, це дуже цікавий і корисний досвід, бо знялась не у звичайній стрічці, а ті, що порушує проблеми соціалізації людей з інвалідністю. Із цим часто зіштовхується сама Анна Марія, адже живе із непростим діагнозом – ДЦП спастичний парапарез. Зазначає, говорити треба не лише про проблеми людей з інвалідністю, а й про їхні досягнення. Цей фільм важливий як підняття проблем життя людей з інвалідністю. Я б хотіла донести, що люди з інвалідністю бажають до взаємопорозуміння і взаємоповаги, для того, щоб усім у суспільстві було комфортно жити і співіснувати. Стрічку за участі дівчини презентували у Тернопільському навчально-реабілітаційному центрі. Це відбулось в рамках соціального проєкту «Заради рівності». Він передбачає низку фільмів. Вони покликані маленькими кроками реалізувати величезну мету – достукатись до людей і показати необхідність інклюзії. Сьогодні була презентація першої серії, і щоразу буде різна історія, де дітки з інвалідністю разом з нами будуть відвідувати магазини, кафе, кінотеатри. До першої серії долучилося четверо діток спеціалізованої школи і четверо діток з нашої школи. Я була тренером і був тренером студент Святослав Лупійчук. Серед учнів кіношколи, які долучились до зйомки першого фільму соцпроєкту, Анастасія. Дівчина розповідає, спочатку переживала. Думала, як налагодити контакт із вихованцями реабілітаційного центру. Проте усе задумане вдалося здійснити. Це перший раз, коли ми знімаємо такий проєкт з дітьми з інвалідністю. Це було досить тяжко, але водночас і дуже цікаво, тому що ці діти, вони особливі, вони дуже цікаві і кожен має якусь свою певну, як це сказати, родзинку. Вони всі дуже талановиті і було дуже цікаво з ними попрацювати. У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі зараз перебуває 144 дитини із неврологічними захворюваннями, порушеннями опорно-рухового апарату. Вони потребують фізичного розвитку або психологічної підтримки, але не менше – любові, спілкування та розуміння. Фільм надзвичайно важливий не тільки для нашого закладу і для наших вихованців, а для кожного тернополянина. Тому що у цьому фільмі автори намагалися подати для суспільства ідею рівності і бажання цих діток і реалізацію цих бажань з допомогою нас всіх. 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Саме до цієї події приурочили презентацію соціального проєкту «Заради рівності». Другий фільм організатори планують показати напередодні Різдва.